Асфальтовані дороги та новий водогін. Усього за 3 роки у селах Студена та Гонорівка на Вінниччині зробили те, що не вдавалося впродовж 10 років. Кошти на розвиток з'явилися відтоді, як села об'єдналися у Студенянську об'єднану територіальну громаду. Тепер і гроші, і повноваження на місцях. Роботи набагато більше збільшилося. Набагато роботи. Відповідальність збільшилася. Ну, але сьогодні, бачите, як? Сьогодні громада рішає, що треба зробити. Коли гроші виділяють, знаєте, ми не тільки одні депутати рішають, що зробити. Ми збираємо актив села і збираємо і питаємо, що для вас краще. З часу об'єднання бюджет громади збільшився майже втричі. Значну частину надходжень спрямували на дороги. Тепер їздити можна навіть бічними вуличками. Взялися і за водогін, що не ремонтувався з радянських часів. У минулому році ми ще зробили 2 кілометри 500 метрів по селі водопровідної мережі. І там засипали щебенем дорогу. В цьому році вирішили його завершити, цей водопровід. Частину села ми вже підключили. Новий водогін буквально відродив село, діляться місцеві мешканці. Десятки років ми чекали цієї води. І ось тепер, саме коли відбулося об'єднання, в такий швидкий, короткий термін ми побачили, що ця вода зроблена. Торік вдалося зробити ремонт і придбати сучасну техніку для школи завдяки освітній субвенції. Не забувають у Студенянській громаді і про благоустрій. Нині триває реконструкція ставка.